Працівників радіо, телебачення та зв'язку нагородили з нагоди професійного свята. Найкращим медійникам області та телерадіокомпаніям вручили почесні грамоти та подяки. З вітальним словом виступив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Бажаю вам здоров'я, це зрозуміло. А ще до цього хочу додати, що побільше у вас було ентузіазму, побільше у вас було робочої такої енергії, побільше завжди мудрості. Ви, я дуже дякую, ви завжди розбираєтеся у всіх фейкових інформаціях, не підтримуєте оці питання там розкольні, десь дискусійні, дестабілізаційні. Це той інформаційний фронт, який ви тримаєте так же успішно, як сьогодні тримають наші Збройні Сили. Відзначили важливу роль медійників у захисті України та боротьбі з дезінформацією, а також передали вітання від депутатського корпусу Закарпатської обласної ради. Бажаємо вам, щоб у цей складний час ви дійсно, я сказав Віктор Федорович, висвітлювали ті події, які дійсно сьогодні йдуть на користь людям. А ті, які, можливо, нас розділяють або не на користь, ну давайте на цей час забудемо про них. Сьогодні період, коли нам треба виграти війну, і кожен на своєму фронті ми повинні боротися і наближати нашу перемогу. Вас святом, здоров'я, мудрості, кріпості, вам, вашим сім'ям. За останні 9 місяців робота фахівців радіо, телебачення та зв'язку змінилась. Журналісти успішно відбивають інформаційні атаки ворога, розвінчують фейки, привертають увагу світу до військових злочинів агресора та тримають свій фронт. Можна сказати, що ми з гідністю тримаємо цей фронт. Нема таких, хто випадає, хто десь займає якусь нейтральну позицію, як це бувало, що якісь політичні інші течії. Це нормально, мирний час, коли є різні політичні думки, але зараз ми всі як одна команда. Роль працівників телебачення, радіо та зв'язку в сьогоденних воєнних реаліях важко переоцінити. В Закарпатській ОВА фахівців нагородили за сумлінну роботу, професійну майстерність, відповідальне ставлення до об'єктивного висвітлення питань діяльності органів влади. Телерадіокомпанії отримали подяки за високий професіоналізм, сумлінну працю, активну громадську позицію та вагомий внесок у розвиток інформаційної сфери регіону.